Росія вимагає включити Віктора Медведчука до тристоронньої контактної групи. Про це після останньої зустрічі ТКГ на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив представник української делегації Сергій Гармаш. Це, його словами, російська сторона вимагає виключити офіційну представницю – нардепку від «Слуги народу» Галину Третьякову, а замість неї взяти Віктора Медведчука із ОПЗЖ. Ось як Гармаш пояснює ці вимоги. Конечно, никто не будет диктовать Украине, кого ей включать в состав своей делегации. На самом деле, они уже просто не могут придумать вразумительных причин, объясняющих невыполнение решений нормандской четверки об обмене пленными и открытии КПВВ «Счастье» и «Золотом». Поэтому выдвигают абсолютно абсурдные, изначально невыполнимые требования, чтобы заблокировать работу подгруппы.